Розділ п'ятий. Троянда помічає, що вона знаряддя війни. Одного дня козета випадково глянула на себе в дзеркало і здивувалась. Їй майже здавалося, що вона гарна, це її особливо якось збентежило, досі вона зовсім не думала про свою зовнішність. І, дивлячись в дзеркало, не бачила себе, а потім їй же часто казали, що вона негарна, тільки Жан Вальжан делікатно заперечував В усякому разі, козета завжди вважала себе за некрасиву і виросла в цій упевненості, легко, як дитина, помирившися з нею. І ось дзеркало, як і Жан Вальжан каже Ні. Козета не спала усю ніч. Невже я справді гарна? питала вона себе. Ото чутно було б. Вона згадувала подруг, що славились своєю вродою у монастирі, і казала собі Значить, я буду така, як та або та. На другий день вона глянула в дзеркало вже не випадково, і її взяв сумнів. Звідки я взяла це? подумала козета. Ні. Я дійсно негарна. А справа полягала в тому, що вона погано спала, була бліда, і її очі не блищали. Козета не дуже зраділа напередодні, коли повірила в свою вроду, але їй стало сумно, що вона втратила цю віру. Вона більше вже не дивилася на себе в дзеркало і протягом двох тижнів причісувалася, повернувшись до нього спиною. Увечері, по обіді. Козета, звичайно, вишивала щось у салоні або займалася якимось іншим рукоділлям, якому її навчили в монастирі, а Жан Вальжан читав, сидячи поруч з нею. Одного разу вона підвела очі від своєї роботи і дуже здивувалася, побачивши, з яким неспокоєм дивиться на неї батько. Другий раз, коли козета проходила по вулиці, їй здалося, ніби хтось позаду неї сказав. Гарненька жінка, але погано вдягнена. Ні, це не я, подумала козета. Я і добре вдягнена, але не красива. Тоді на ній були її плюшевий капелюшок і шерстяне плаття. Ще раз, нарешті, будучи в саду, вона чула, як стара Тусен говорила А ви помічаєте, пане, як покращала мадмуазель? Козета не чула відповіді батька, але слова Тусен були немов поштовхом для неї. Вона вислизнула з саду, піднялася до себе в кімнату, підбігла до дзеркала, на яке не дивилася вже понад три місяці, і скрикнула її мало не засліпило саму. Козета була вродлива і гарна. Вона не могла не поділити думки Тусен і свого дзеркала. Талія її стала стрункою, шкіра побілішала. Волосся стало блискучим, незнане досі світло засвітило в її голубих очах. Певність своєї вроди прийшла до неї цілком і в одну мить, як білий день. Інші помічали вже це, а Тусен і сказала Безперечно, ті перехожі говорили про неї. Козета спустилася в сад, почуваючи себе королевою. Стояла зима. А вона в невимовному захопленні, не тямлячись, збожеволіла, чула співи пташок, бачила, як золотіє небо, як сяє між дерев сонце, як квітнуть кущі. Глибока, незбагненна туга стиснула серце Жанові вальжану. Деякий час він і сам з жахом спостерігав, як ніжне обличчя козети стає щодня гарнішим. Сяюча для всіх зоря, була для нього зловісною. Козета досить довго була вродливою, сама не помічаючи того, але ця несподівана краса, що розвивалась повільно і поступово осявала всю особу молодої дівчини, з першого ж дня свого з'явлення різала очі жана Вальжана. Він почував, що це означає зміну в його щасливому житті. Такому щасливому, що він не насмілювався й поворухнутися, боячись попсувати в ньому щось. Цей чоловік, який зазнав усіх лих, в якого не загоїли ще завдані рукою долі рани, який був колись майже злочинцем, а став майже святим, який, тягавши раніше кайдани каторги, волочив тепер невидимі, але важкі кайдани якогось безчестя, Чоловік, який не розрахувався ще з законом, кожної хвилини міг бути схоплений знову і втягнений з мороку своєї доброчесності, бути виставлений на світло публічної неслави, чоловік, який з усім мирився, все прощав, все благословляв, всьому бажав добра, просив у проведіння, у людей, у закону, у суспільства, у природи, у світу єдиного, щоб його любила козета. Щоб вона любила його і в дальшому, щоб Бог не відвертав від нього серця цієї дитини, щоб вона й далі належала йому. Коли козета любила його, він почував, що видужав, відпочив, заспокоївся, почув себе цілком вдоволеним, нагородженим, щасливим. Якби спитати його, чи хочеш ти кращого, він відповів би Ні. Якби бог спитав у нього, чи хочеш на небо, він відповів би тоді я втрачу. Все, що могло змінити нехай поверхово це становище, викликало в нього трепет, як початок чогось іншого він ніколи не знав, як слід, що таке краса жінки, але інстинктом розумів, що це щось страшне. І Жан Вальжан. З глибини своєї власної негожості, своєї старості, свого нещастя, своєї ганьби, свого приниження, з жахом дивився, як поруч з ним, перед його очима, на наївному обличчі дитини загрозливо розвивається ця переможна краса. Яка вона гарна, казав він собі. І що станеться зі мною? В цьому ось і полягала різниця між любов'ю його і любов'ю матері. На те, на що Жан Вальжан дивився з тугою, мати дивилася б з радістю. Перші симптоми не забарились з'явитись. На другий день по тому, як вона сказала Ні, я таки гарна, козета почала звертати увагу на свій туалет. Вона згадала слова перехожого Гарна. Але погано вдягнена це було для неї словами оракула, що майнули повз неї, заронивши в її серце один з двох зародків, які згодом мають виповнити все життя жінки кокетство, другий зародок кохання. Разом з вірою в свою вроду в ній розвинулась уся жіноча душа, шерстяне плаття викликало в неї огиду, а плюшевий капелюшок сором. Батько ніколи не відмовляв їй ні в чому, вона враз зрозуміла усі таємниці капелюшка плаття, накидки, ботинок, рукавичків, матерії і кольору, що личать, засвоїла всю ту науку, що робить парижанку такою чарівною, такою тонкою, такою небезпечною. Слова п'янка жінка сказані саме про парижанку. Менш ніж за місяць маленька козета на своїй пустинній Вавилонській вулиці стала не тільки однією з найгарніших жінок Парижа, і це вже дещо, але й однією з найкраще одягнених Парижанок це куди більше. Вона охоче зустрілася би знову з тим перехожим, щоб показатися йому і почути, що він скаже. І справді козета була чарівна в усьому. І чудово відрізняла капелюшок Жерара від капелюшка Гербо. Жан Вальжан з тривогою дивився на всі ці новини. Почуваючи, що йому самому можна тільки повзати, а найбільше ходити, він бачив, як у козети виростають крила. А втім, звичайний огляд туалету козети ясно показав би всякій жінці, що в дівчини нема матері. Козета не додержувала деяких дрібних правил добропристойності і певних умовностей, мати сказала б їй, наприклад, що молода дівчина не повинна вдягатись у важкі шовкові матерії. Вперше, виходячи з дому у чорній шовковій накидці, в такому ж платті й у білому креповому капелюшку, козета взяла жана вальжана під руку і весела, промениста, рожева, горда й блискуча, спитала його як виглядаю я по вашому тату? Жан Вальжан тоном, де почувалась немов гіркота, заздрощів, відповів Чарівно. Під час прогулянки він був такий, як і завжди. А коли вони прийшли додому, спитав А ти хіба не носитимеш більше старого плаття і старого капелюшка? Вони були в кімнаті козети». Козета повернулась до гардеробу, де висів її костюм пансіонерки. Оце вбрання. вигукнула вона. Що ви, тату? О, ні, я ніколи не вже цієї гетоти. З такою штукою на голові я скидатимусь на опудало. Жан Вальжан глибоко зітхнув. Починаючи від того дня, він став помічати, що козета, яка раніше завжди воліла залишатись удома. Бо, їй, мовляв, краще тут з ним, тепер завжди просила піти погуляти. І справді, навіщо мати гарне личко та чудовий туалет, коли не показувати їх? Він помітив також, що козета стала менше любити задній двір, тепер вона з більшою охотою бувала в саду і з приємністю походжала перед ґратами. А Жан Вальжан здичавів і не виходив у сад. А сидів на задньому дворі, мов той пес. Дізнавшись про свою вроду, козета втратила принатність невідання про неї, принатність надзвичайну, бо врода, в сполученні з наївністю, невимовно хороша, і нема нічого чарівнішого за гарну невинність, яка сама, того не підозрюючи, має в руках ключ від раю. Але, втративши чарування наївності, козета. Набула його серйозністю та вдумливістю вся вона, просякнена радостями юності, невинності та краси, дихала якимось пишним сумом всю пору й побачив її в Люксембурзькому саду Маріус після піврічної перерви. Розділ шостий битва починається. Козета в своєму куточку, як і Маріус у своєму, готова була спалахнути. Доля з її таємничим і фатальним терпінням поволі наближали одну до одної ці дві істоти, до краю виснажені буряною електрикою пристрасті і знесилені очікуванням її розряду. Ці дві душі, що таїли в собі кохання, як хмара грозу, мусили зіткнутися та злитися в погляді як хмари, коли вдаряє блискавка. У любовних романах так зловживали силою першого погляду. Що нарешті стали зневажати його, тепер навряд чи хто насмілиться сказати, що двоє людей полюбили одне одного, як тільки зустрілися їхні погляди. А втім, любов виникає так і тільки так, решта то лише решта, і приходить вона згодом нема нічого реальнішого, ніж те потрясіння, якого завдають одна одній дві душі, обмінявшись цими іскрами. Певної хвилини, коли козета несвідомо кинула погляд, що збентежив Маріуса, Маріус і не підозрював, що його погляд збентежив козету. Він спричинив їй і такий самий смуток, і таку саму приємність. Вона давно вже помітила Маріуса і розглядала його, як то роблять дівчата, дивлячись кудись убік. На думку Маріуса, козета була ще не красивою. Тоді як козета вважала вже, що Маріус гарний, але він не звертав на неї ніякої уваги і тому не цікавив її. Козета, правда, не могла сказати собі, що в нього гарне волосся, гарні очі, гарні зуби, чарівний голос вона чула, як він розмовляв зі своїми товаришами, що тримається він, коли йде, хоч може й погано, але з якоюсь своєрідною грацією. Що він, здається зовсім не дурний, що вся особа його благородна, лагідна, проста та горда, і що нарешті він, хоч, очевидно й бідний, має пристойний вигляд. В той день, коли їхні очі зустрілись і сказали ті перші неясні і невимовні речі, що їх лепечуть погляди, козета спершу нічого не зрозуміла, вона замислено повернулась у будинок на західній вулиці, Куди своїм звичаєм перебрався на півтора місяці Жан Вальжан. Назавтра, прокидаючись, вона подумала про незнайомого молодого чоловіка, що такий довгий час так холодно й байдуже ставився до неї, а тепер ніби звернув на неї увагу. Але ця увага аж ніяк не здалася їй приємною. Козета скорше сердилась на цього красивого гордуна, в ній прокинулось. Войовниче почуття, і вона з дитячою ще радістю подумала, що тепер помститься. Свідома своєї вроди, вона добре, хоч і невиразно, почувала, що в неї є зброя. Жінки своєю вродою граються, як діти з ножем, і самі себе ранять. Ми згадуємо, як вагався, хвилювався і боявся Маріус. Він сидів на своїй лаві і не наближався. Це дратувало козету, і одного дня вона сказала Жанові вальжану «Пройдімо в той бік, тату. Побачивши, що Маріус не підходить до неї, вона сама підійшла до нього. В таких випадках усі жінки подібні до магомета. А потім чудна річ, перша ознака кохання молодого чоловіка це полохливість, а в молодої дівчини сміливість. Таке явище дивує, а проте воно дуже просте то дві статі прагнуть зблизитися і позичають одна в одної їхні властивості. Того дня погляд козети звів Маріуса з розуму, а погляд Маріуса змусив козету затріпотіти. Маріус пішов з надією, а козета стривожена, і, починаючи від того дня, вони стали обожувати одне одного. Перше, чого зазнала козета, був невиразний і глибокий сум, їй здавалося, ніби душа її враз почорніла, вона не впізнавала її більше білістю своєю душа молодих дівчат, що складається з холоду та веселості, подібна до снігу, вона тане від кохання, сонце для неї. Що таке кохання, козета не знала. Вона ніколи не чула, щоб це слово вимовляли в земному значенні. У зошитах мирської музики, які потрапляли до монастиря, слово амур заміняли на тамбур або пандур це викликало загадкові фрази, над якими працювала фантазія старших пансіонерок. О, яка приємна річ барабан. Жалощі, це не пандур. Але козета вийшла з монастиря надто молода, щоб забагато цікавитися тим тамбуром. Отож вона не знала, як назвати те, що вона відчувала, та хіба ж коли хворий не знає назви своєї хвороби, він почуває себе краще? Кохала вона тим пристрасніше, що кохала, не знаючи про кохання вона не знала, добре це чи погане, корисне чи небезпечне. Потрібне чи загрожує смертю, вічне чи скороминуще, дозволене чи заборонене? Вона просто кохала. Вона дуже здивувалася б, якби їй сказали ви не спите, але ж це заборонено, ви не їсте дуже погано. У вас пригнічений настрій і серцебиття, цього не повинно бути. Ви червонієте та бліднете, коли хтось у чорному костюмі показується в кінці алеї. Це жахливо. Вона не зрозуміла б і, ймовірно, відповіла б, хіба ж я винна в тому, чого не знаю і проти чого не можу боротись? Вийшло так, що ця любов була саме такою, яка найбільше пасувала до стану її душі, то було якесь обожування на віддалі, якесь німе споглядання, якесь обожування невідомого. То були з'явлення юності перед юністю, нічна мрія, яка стала романом, залишившись мрією, жадане видіння, яке нарешті втілилося, але ще не має імені, нічим не заванило, має жодної плями, жодної хиби. Словом, якийсь далекий коханець, який залишається ще ідеалом химера, яка прибрала форму. Будь яке реальне зближення в топору пору тільки злякало б козету, наполовину ще занурену в монастирський туман, у ній змішувались страхи дитини з страхами черниці, дух монастиря, що п'ять років проймав її, лише повільно випаровувався з неї, і все навколо, бачене крізь нього, ніби тремтіло перед очима козети. В такому становищі їй був потрібний не коханець. Навіть не закоханий у неї, а тільки привид. Вона почала обожувати Маріуса як щось чарівне, осяйне і неможливе, крайня наївність межує з крайнім кокетством, і тому козета цілком одверто всміхалась до Маріуса. Вона нетерпляче чекала години щоденної прогулянки, зустрічала Маріуса. Почувала себе несказанно щасливою і щиро гадала, ніби висловлює всі свої думки, заявляючи Жанові Вальжану, що Люксембурзький сад чарівний. Маріус і козета не знали одне про одного нічого вони не розмовляли, не віталися, не були знайомі, вони тільки бачились, і, як зорі на небі, відділені одна від одної мільйонами льє. Жили тим, що перезиралися. Так козета ставала поволі жінкою і розвивалась прекрасна та закохана, знаючи про свою вроду і не знаючи про свою любов. До того ж, вона була ще й кокетка через свою невинність. Зділ сьомий, сум ще більший. Кожне становище має свої інстинкти. Стара, одвічна мати природа беззвучно попереджала Жана Вальжана про присутність Маріуса, і Жан Вальжан тремтів у тайниках своєї душі. Жан Вальжан нічого не бачив, нічого не знав, але з якоюсь впертою пильністю вдивлявся в морок навколо. Неначе почував, що там, з одного боку, щось будується, а з другого завалюється. Маріус, такий уже таємничий закон божий, теж попереджений матір'ю природою, робив усе можливе, аби не навертатись на очі батькові, і все ж таки Жан Вальжан іноді помічав його. Поведінка Маріуса була зовсім неприродна він виявляв невдалу обачність і незграбну сміливість. Він не підходив уже до них так близько, як колись. Він сідав досить далеко і заумирав у екстазі. Він тримав у руках книгу і вдавав, ніби читає її для кого це вдавання? Раніше він приходив у старому костюмі, тепер на ньому завжди був новий костюм. Може, він навіть завивався? Очі в нього були якісь чудні він одягав рукавички. Коротко кажучи, Жан Вальжан почав щиро ненавидіти цього юнака. Козета не давала приводів здогадуватись про будь що, не знаючи добре, що з нею, вона проте відчувала щось незвичайне і почувала, що з цим треба ховатись. Між несподіваною пристрастю козети до туалетів і новими костюмами невідомого існував якийсь зв'язок, що непокоїв жана Вальжана. Може, то була випадковість, але випадковість загрозлива. Жан Вальжан ніколи не казав Козеті й слова про того незнайомого, тільки раз, не змігши уже стримуватись, він у розпачі, що не боїться заглибити зонт у нещастя, зауважив. Яким педантом виглядає цей молодий чоловік? Рік тому, бувши ще байдужою до всього дівчинкою. Козета відповіла б йому ну, він дуже милий. Років через десять, кохаючи Маріуса, вона відповіла б ви маєте рацію, такий педант, що й дивитись на нього не можна. Тепер же вона обмежилась тим, що надзвичайно спокійно повторила той молодий чоловік немов бачила його вперше в житті. Який же я дурень! Подумав Жан Вальжан. Вона ще й не помітила його, і я ж сам звернув на нього її увагу. О, наївність старих, о, глибина дітей. За законом перших років страждань та турбот і запеклої боротьби першого кохання з першими перешкодами молода дівчина ніколи не потрапить у жодну пастку, а молодий чоловік упаде в усяку. Жан Вальжан розпочав проти Маріуса потайну війну, про яку той у нерозумності своєї пристрасті та віку зовсім не здогадався. Жан Вальжан поставив йому безліч селець, він зміняв годину, змінив лаву, забув свою хусточку, прийшов у люксембурзький сад сам. Маріус стрімголов кидався в кожну з цих пасток, і на кожен знак питання, поставлений жаном Вальжаном на його шляху, Наївно відповідав так. Козета ж замурувалася в своїй удаваній байдужості та незворушній спокійності, і Жан Вальжан прийшов нарешті до висновку. Цей жевжик нестямно закохався в козету, а козета не знає навіть про його існування. А втім, серце його болісно стискувалось. Хвилина, коли козета покохає, може вдарити щомить. Хіба не починається все з байдужості. Тільки раз козета зробила помилку і налякала старого. Посидівши на лаві три години, він устав, щоб іти додому, а козета сказала Уже. Жан Вальжан не припинив прогулянок до Люксембурзького саду, не бажаючи робити нічого надзвичайного, а головне боячись збудити підозру в козети. Але протягом кількох. Таких солодких і закоханих годин, коли козета всміхалась до сп'янілого від щастя Маріуса, що бачив тільки обожуване осяйне личко, жан вальжан кидав на молодого чоловіка горящі страшні погляди. Йому, який вважав себе за нездатного вже до будь-якого злого почуття, в моменти присутності Маріуса здавалося іноді, що він знову стає диким та хижим і що в глибинах його душі. Де колись було стільки гніву, гнів той знову накипає проти молодого чоловіка. В Жані вальжані немов відкривались невідомі ще йому кратери. Як? Цей молодець тут? Чого йому треба? Він крутиться навколо, винюхує, досліджує, пробує. Він каже собі А чому б ні? Він вештається круг його жана вальжана життя, вештається круг його жана вальжана щастя, щоб одібрати його від нього та занести кудись. Так воно напевно і є, міркував далі Жан Вальжан. Чого він шукає? Пригоди. Чого йому треба? Любовної інтрижки. А я, я був спершу найпідлішим з людей, а потім найнещасливішим. Я шістдесят років прожив, плазуючий. Я вистраждав усе, що можна вистраждати. Я постарів, не бувши перед тим молодим. Я жив без родини, без батьків, без друзів, без жінки, без дітей. Я залишав мою кров на всіх каменях, на всіх тернях, на всіх придорожніх стовпчиках, попід усіма мурами. Я став лагідним, хоч зі мною поводились жорстоко. І добрим, хоч зі мною були лихі, я все ж таки знову став чесною людиною. Я покаявся в усьому злі, що зробив сам, і простив усе зло, що мені зробили. І в той момент, коли я почуваю себе винагородженим, в той момент, коли все минулося, в той момент, коли я доходжу до мети, коли в мене є все, чого мені треба, в той момент. Щастя, за яке я сплатив, яке я заробив, мусить зникнути. І я втрачу козету, втрачу моє життя, мою радість, мою душу, тільки тому, що якомусь дурневі заманулося тинятися в Люксембурзькому саду. Тоді очі його зловісно якось ясніли то не була вже людина, що дивилася на людину. І не ворог, який дивиться на ворога, то був дог, який дивиться на злодія. Решту ми знаємо. Маріус продовжував свої безумства. Раз він пішов слідом за козетою до західної вулиці. Наступного разу він розмовляв зі швейцаром. Швейцар сказав Жанові вальжану Що то за цікавий молодий чоловік питався про вас, пане. На завтра Жан Вальжан кинув на Маріуса погляд, який той нарешті помітив. Через тиждень Жан Вальжан переїхав. Він поклявся, що нога його ніколи не ступить більше ні в Люксембурзький сад, ні на західну вулицю, і повернувся на вулицю плюме. Козета не скаржилась. Вона не сказала нічого, не розпитувала, не намагалась довідатись про будь що. Вона була вже на тому етапі, коли боїшся бути розгаданою і зрадити себе. Жан Вальжан не мав ніякого досвіду в цих нещастях єдиних нещастях де є щось чарівне, і єдиних, яких він не зазнав. Ось чому не зрозумів він важливого значення мовчанки козети. Він помітив тільки, що вона стала журитись, і сам спохмурнів. То була боротьба між двома недосвідченостями. Раз він зробив спробу і спитав козету Хочеш, підемо до Люксембурзького саду? Якийсь промінь осяяв бліде обличчя козети. Хочу, відповіла дівчина. Вони пішли, вони не були там уже три місяці, Маріус не ходив туди більше. На другий день Жан Вальжан знову спитав у неї Хочеш у Люксембурзький сад? Дівчина лагідно і журно відповіла Ні. Жанові Вальжану дошкулила ця журба і завдала ту і ця лагідність. Що ж відбувалося в її молодій і вже такій непроникливій душі? Що готувалося в ній? Що мало статися? Іноді Замість того, щоб лягати спати, Жан Вальжан сидів біля свого вбогого ліжка, стискуючи обома руками голову, цілі ночі гадав, що ж думає козета. І собі намагався думати про те, про що вона могла думати О, які сумні погляди кидав він у такі моменти на монастир, цю чисту верховину, це місце перебування ангелів. Цей недоступний льодовик доброчесності, з яким розпачливим захопленням мислено споглядав він монастирський сад, повний невідомих квітів і замкнених дів, де всі аромати і всі душі здіймаються просто до неба, як обожував він цей рай, назавжди тепер зачинений для нього, з якого він з доброї волі вийшов, і звідки безглуздо зійшов на землю? Як шкодував він. Що керований самозреченням та безумством, знову ввів козету в світ, бідний герой самопожертви, сокрушений самовіданістю. Як повторював він, що я наробив. Але нічого цього не бачила козета, ні поганого настрою, ні різкостей завжди, з однаково ясним і добрим обличчям. Жан Вальжан став тепер поводитися з нею ще ніжніше, ще більш по-батьківськи, коли й можна було здогадатись, що в нього тепер менше радостей, то хіба з того, що він став ще лагіднішим. Козета теж мучилась. Від відсутності Маріуса вона страждала так само дивно, як і раділа з його присутності, не усвідомлюючи цього як слід. Коли Жан Вальжан перестав ходити з нею на звичайну прогулянку, якийсь жіночий інстинкт невиразно підказав козеті, що їй не слід виявляти свою зацікавленість Люксембурзьким садом, і тоді батько знову поведе її туди. Але один за одним минали дні, тижні і місяці. Жан Вальжан мовчки прийняв мовчазну згоду козети вона шкодувала, що дала її. Але було вже запізно. В той день, коли вони знову прийшли до Люксембурзького саду, Маріуса там не було він зник. Що його робити? Чи побачить вона його колись? Козета відчула в серці біль, який збільшувався щодня. Вона не знала вже, зима тепер чи літо, світить сонце, чи йде дощ, чи співають пташки. Квітнуть жоржини чи стокротки, що краще Люксембурзький сад чи тюєлірі, досить чи занадто накрохмалена принесена пралою білизна, добру чи погану провізію принесе з ринку Тусен і пригнічена, поглинена однією лише думкою дівчина безтямним поглядом дивилася перед собою, як дивляться в темряві на чорний глибокий простір, де тільки-но бачили привид. Але й вона не давала Жанові Вальжану помічати нічого, крім блідості на її лагідному, як і завжди обличчі. Ця блідість дуже хвилювала старого, і він не раз питався: Що з тобою? Нічого, відповідала козета, а помовчавши, немов здогадуючись і про його сумний настрій, додавала: А що з вами, батьку? Зі мною. Нічого, казав Жан Вальжан. Ці дві істоти, що любили одне одного такою зворушливою любов'ю і так довго жили одне для одного, мучились тепер одне поруч одного, одне через одного, не кажучи про це ні слова нікому, не сердячись і всміхаючись. Розділ восьмий партія каторжників. Більш нещасним з них був жан Вальжан, у юності, навіть в її скорботах. Є якесь власне світло, іноді Жан Вальжан страждав так, що поводився по дитячому, смуткові, властиво виявляти дитячий бік характеру людини. Він ясно відчував, що козета відходить від нього, йому хотілося боротися, затримати її, змусити захопитись чимось зовнішнім, блискучим. Ці дитячі... Але водночас і старечі думки дали йому проте досить вірне уявлення про вплив шумихи на молодих дівчат. Одного дня йому випало якось побачити генерала Кутара, паризького коменданта, який у парадній формі проїздив верхи по вулиці. Жан Вальжан позаздрив цій позолоченій людині і подумав, що було б великим щастям, якби й сам він міг одягти такий костюм. Що, безперечно, козета була б у захваті, побачивши його в ньому, і що якби він, подавши козеті руку, пройшов з нею перед гратами тюїлярі, а караул віддав би йому честь, то це задовольнило б дівчину, і вона перестала б задивлятись на молодих людей. Несподіване, глибоке зворушення домішалось до цих журних думок, живучи самотньо відтоді, як оселилися на вулиці плюме. Вони засвоїли собі одну звичку робити собі приємність ходити іноді дивитись, як сходить сонце. Така прогулянка радує тих, хто вступає у життя, і тих, хто покидає його. Для того, хто любить самотність, гуляти на світанку приємно так само, як і гуляти вночі, тільки на світанку бачиш ще веселу природу. Вулиці безлюдні, пташки співають, козета. І сама пташка охоче вставала рано. Такі ранкові екскурсії підготовувались напередодні він пропонував, вона згоджувалась то була згода, немов змова. Виходили ще по ночі, і саме це було вже радістю для козети, невинні ексцентричності до вподоби молоді. Жан Вальжан ми знаємо, любив ходити по пустинних місцях. Далеких завулках, малолюдних вулицях. За тих часів коло Паризьких застав були невеличкі поля, які майже зливалися з містом. Там улітку росли рідкі колосся, а восени після жнив здавалося, що їх не зжали, а вищепали. Такі місцевості Жан Вальжан одвідував з найбільшою охотою не скучала там і козета. Для нього то була самотність, для неї воля. Там вона знову ставала маленькою дівчинкою, могла бігати і майже гратися. Там вона скидала свій капелюшок, клала його на коліна жанові Вальжану і збирала букети. Вона розглядала метеликів на квітах, але не чіпала їх. Лагідність і ніжність зароджуються разом з коханням, і молода дівчина, що плекає тремтливий, крихкий ідеал, жаліє крила метелика. Вона плела вінки з маку і одягала їх собі на голову, і, пронизані, насичені сонцем, багряні, мов полум'я квіти, здавались вінком з жаринок над цим свіжим рожевим личком. Цю звичку до вранішніх прогулянок вони зберегли тоді, коли життя їхнє потьмарилось отож одного жовтневого ранку, приваплені винятково гарною осінню 1831 року. Вони вийшли з дому і на світанку були коло менської застави. То був не світанок, а зоря, чарівна і дика хвилина. У глибокій, блідій плакиті розкидано кілька сузір'їв земля зовсім чорна, небо зовсім біле, Трепет травинок, скрізь таємничі страхи півмороку. Жайворонок, який, здавалося, змішався з зірками, співав у колосальній висоті, і цей гімн дрібного безкрайому неначе заспокоював безмежні простори. На сході, на світлому, мов сталь горизонті, вирізьблювалась темна маса церков Вальдеграс, за куполом її здіймала сліпуча венера, і здавалось, що то якась душа вилітає з похмурої будівлі. Скрізь були мир і тиша. Нікого на шосе. Десь унизу виднілися кілька постатей робітників, що йшли на роботу. Жан Вальжан сидів на боковій стежці, на колодах біля воріт лісного складу, обличчям до шляху, спиною до світла. Він занурився в самоспоглядання, в якому зосереджується весь розум, яке охоплює навіть зір. І немов замикає людину між чотирма мурами бувають роздумування, що їх можна назвати вертикальними, бо потрібний час, щоб з дна їх повернутись на землю. У такі думки заглипився і Жан Вальжан він думав про козету, про щастя можливе, якби між ним і нею не стояло нічого, про світло, яким вона наповняла все його життя. І яким тільки й дихала його душа. Мріючи про це, він був майже щасливий. Козета стояла біля нього і дивилася на хмари, які починали рожевіти. І раптом козета скрикнула там унизу, ніби хтось їде, батьку. Жан Вальжан підвів очі. Козета мала рацію. Як відомо, шосе, що веде до колишньої менської застави, становить продовження северської вулиці і під прямим кутом перерізується внутрішнім бульваром, з перехрестя їх долинав якийсь шум, мало зрозумілий в таку пору, з'явилася якась безладна метушня і щось безформне, невиразне виповзало з бульвару на шосе, воно збільшувалось, посувалося в певному порядку. Здавалось, наїшеним і дрижало. Може, то був віз, але того, що було на возі, не можна було розібрати. Виднілися коні, колеса, чути було крики, ляскання бича. Поступово в пітьмі починали з'являтися якісь контури той справді був віз, який тільки но звернув з бульвару на шлях. І посувався до застави, де сидів Жан Вальжан з козетою. Слідом за ним їхав другий такого ж вигляду, потім третій, далі четвертий. Всього їх було сім, що з'явилися один по одному, і голови задніх коней торкалися задків передніх возів. На возах ворушилися чиїсь силуети. У сутінках іскрили, немов леза, голих жабель, лунав. Подібний до брязкоту ланцюгів, і все це наближалось, голоси ставали виразніші то було щось жахливе, що бачиш тільки у вісні. Наближаючись, воно набувало певних форм і вимальовувалось за деревами, мов білі привиди. Маса білішала день, сходячи поволі, огортав тьмяним світлом цей примарний. І разом з тим живий мурашник, голови силуетів стали обличчями трупів. Ось що це було. Шляхом котилися один за одним сім возів, перші шість були дивної будови, вони скидались на дороги бондарів, щось як покладені на два колеса довгі драбини на передньому кінці у формі носилок. Кожні такі дроги або вірніше драбину. Тягли запряжені цугом четверо коней, на цих дорогах були дивовишні групи людей. У сутіні їх не було ще видно, але вони вгадувались двадцять чотири на кожному екіпажі, по дванадцять з кожного боку. Вони спинами спирались одні на одних, сидячи обличчям до перехожих, а ноги їхні звисали з воза, на спинах у них щось брящало». Ланцюг, а на шиї щось блищало залізний нашийник. Нашийник був окремий у кожного, а ланцюг був спільний для всіх. І коли б ці двадцять чотири чоловіка злізли з дрог і пішли пішки, то вони в необлаганному єднанні повзли б по землі, наче стонога, з ланцюгом замість хребта. Напередку й назадку воза. Стояли два чоловіки з рушницями, маючи під ногами кінці ланцюга, нашийники були квадратні. Сьомий екіпаж, величезний фургон на чотирьох колесах з полудрабками, але без верху, запряжений четвернею, був навантажений купою залізних казанів, жаровень та ланцюгів, а між ними лежали кілька зв'язаних людей, очевидно, хворих. На цьому фургоні було ще кілька залізних град з випалими гратинами, якими, здавалось, користувались колись при тортурах. Екіпажі трималися середини дороги, по обидва боки їх ішли два ряди конвоїрів, огидних на вигляд, у трикутних, як у солдатів директорії капелюхах, в брудних подертих мундирах з червоними погонами інвалідів, в пошматованих сіро-синіх штанях факельників. У жовтих перев'язах, з рушницями і з дрючками, якась мішанина солдата з розбійником, конвоєриці були огидні, як жебрак, і владні, як кат. Той, що здавався їхнім начальником, мав у руці бич поштаря, затушовані з сутінню всі ці деталі, як стало розвиднюватись, вимальовувались деталі яскравіше. На чолі і в хвості валки їхали кінні жандарми, поважні, з шаблями наголо. Валка була така довга, що коли перший віз під'їздив уже до застави, останній тільки звертав з бульвару, по обох боках шосе тиснувся і дивився натовп, що, як то буває, в Парижі з'явився невідомо звідки на сусідніх вуличках чути було закличні крики людей. І цокотіння дерев'яних черевиків городників, що збігались подивитись на валку. Скупчені на дорогах люди мовчки трусилися по нерівній дорозі, вони були сині й від ранкового холоду, на всіх були полотняні штани і дерев'яні черевики на бусу ногу, решта фантастичних костюмів залежала від примхи злиднів і відзначалась огидною різноманітністю. Нема видовища зловіснішого, як арлекін у дранті, пом'яті фетрові капелюхи, жахливі шерстяні ковпаки, кашкети з просмоленої парусини, поруч з короткою блузою, чорний фрак з витертими ліктями, на багатьох були жіночі капелюшки, на інших щось плетене, виднілися волохаті груди, крізь розірваний одяг можна було побачити татуювання. Храми любові, запалені серця, купідони. Видно було й лишаї, і хворобливі червоні плями на шкірі. Двоє чи троє прикріпили до дрог жмутки соломи, що висіли під ними, мов стремено, і простромили з них ногу. Один з них держав у руці і підносив до рота щось подібне до чорного каменя, і, здавалося, кусав його. То він. Їв хліб. Очі там були або сухі та погаслі, або блищали лихим світлом. Конвоїри лаялись, прикуті до ланцюга мовчали. Час від часу чути було звук удару дрючком по спині чи по голові. Дехто з тих нещасних стогнав, деякі голосно позіхали. Лахіміття було жахливе, ноги таліпались, плечі хитались. Голови стукались одна об одну, кайдани брящали, очі люто палали, кулаки стискувались або висіли вздовж тіла, як у мерців, позаду валки реготалися діти. Ця валка в усякому разі справляла страшне враження було ясно, що коли почнуться дощі, то всі ці жалюгідні убрання промокнуть, що, промокнувши, ці люди вже не висохнуть, що змерзши, вони вже не зогріються, що їхні полотняні штани прилипнуть до тіла, що в їхніх червиках буде повно води, що удари бичем не приглушать клацання їхніх щелеп, що нашийник і далі триматиме їх за шию, що їхні ноги й далі таліпатимуться. Не можна було не здригнутися, побачивши ці істоти людські зв'язані так. І віддані на волю холодних осінніх туманів, дощу, вітру, негоди, немов дерева або камені. Удари палицею не щадили навіть хворих, які, зв'язані вірьовками, нерухомо лежали на сьомому возі, кинуті туди, немов мішки з мотлохом. Раптом зійшло сонце, на сході бризнув величезний жмут променів. І запалив огнем усі ці дикі обличчя. Язики розв'язались, спалахнула ціла пожежа жартів, клядьби та пісень. Широка горизонтальна смуга світла розітнула пополам усю цю валку, запаливши голови та тулуби і залишивши в мороку ноги та колеса. На обличчях з'явилися думки, і цей момент був жахливий. Демони показались без масок, жорстокі душі оголилися, але й освітлений цей народ залишався похмурим, тільки деякі веселуни, приставивши до рота трубочки з гусячого пера, будували звідти на юрбу паразитів, стараючись більше попасти в жінок. Кладучи чорні тіні, світло ще більше вирізняло ці жалюгідні профілі. Не було серед них нікого, неспотвореного злиднями, і враження справляли вони таке страшне, що світло сонця здавалося блискавкою. На передніх дрогах з дикою веселістю загорлали популярне тоді попорі з висталки, де заж'є, дерева зловісно хитали вітами, буржуа обік шляху з ідіотськи блаженним виглядом слухали сороміцькі куплети. Які співали приводи, у цій процесії були, мов у хаосі, з'єднані всі лиха, там були профілі всіх звірів: старики, юнаки, голі черепи, сиві бороди, потворні цинічності, похмура покора, дикунські усмішки, безумні пози, свинячі рила під кашкетами, якісь немов дівочі обличчя. З кучериками на висках, дитячі, а через те ще жахливіші фізіономії, костисті, мов у скелетів лиця, яким бракувало тільки смерті. На першому возі їхав негр, який раніше, може, був рабом, і мав тепер змогу порівняти свої теперішні кайдани з тими, які носив раніше. Страшний вирівнювач, ганьба, пройшов по всіх цих обличчях. На цьому ступені приниження ніхто з них не міг уже спуститись глибше, і неосвіченість одних, яка перетворилася в отупіння, дорівнювала освіченості інших, яка перетворилася у розпач. Не можна було зробити вибір між цими людьми, що здавались якимись вершками грязі. Очевидно, той, хто влаштував цю мерзенну процесію, і не класифікував їх. Їх з'єднували та зв'язували, може, за абеткою, і розподілили по дорогах. Проте з'єднані жахи завжди дають кінець кінцям якийсь наслідок того з'єднання складіть усі нещастя і ви матимете суму так і тут кожен ланцюг випромінював якусь спільну душу, кожен віз мав свою фізіономію, за тим, де співали. Їхав другий, де вили, на третьому жебрали, ще на одному скреготали зубами, на дальшому кляли прохожих, ще далі кляли Бога. Тільки на останньому мовчали, як у могилі. Данте, побачив би тут сім кіл пекла в русі. То була процесія засуджених на страту. Що відбувалася не на блискавичній колісниці апокаліпсиса, а ще жахливіше на тюремних возах. Один з конвоїрів, який мав гачкувату палицю, час від часу ніби ворушив нею цю купу людських покидьків. Стара жінка в натовпі, показуючи на нього пальцем п'ятилітньому хлопчикові, казала Це мусить навчити тебе, негіднику. Співи й блюзнірства не вщухали, і тоді начальник ескорту ляснув своїм бичем. На цей знак відповів град ударів на осліп по всіх семи возах. Багато з них почервоніли й запінились, що посилило веселий настрій гаменів зграї мух на цій рані. Очі жана Вальжана стали страшними то були вже не зіниці. А скло, яке заступає погляд, несвідомий, здається, дійсності, і де горить колишніх страхів та катастроф. Перед ним було не видовище, а видіння. Він хотів підвестись, побігти, втекти і не міг поворухнути ногою. Іноді те, що бачиш, хапає і держить тебе. Жан Вальжан прикипів до місця, остовпілий, очманілий, в невимовній тузі питаючи себе, що означає це загробне переслідування, і звідки взявся цей пандемоніум, що переслідує його? Раптом, жестом людини, якій повертається пам'ять, він підніс руку до чола. Він згадав, що це звичайний маршрут, який вибирають. Аби уникнути зустрічі з королем на Фонтенеблоському шляху, і що 35 років тому він теж проїздив через цю заставу. Козета, настрахана з інших причин, злякалась проте не менше вона не розуміла нічого, їй забило дух те, що вона бачила, здавалось їй неможливим що таке на цих возах, батьку? Нарешті скрикнула вона. Каторжники. відповів жан Вальжан. Куди вони їдуть? На галери. В цей момент до ударів палицею, що їх завдавала сотня рук, домішалися удари шаблями плашма. Каторжники зігнулись, муки викликали гидку покору, і всі замовчали, поглядаючи, мов упіймані вовки. Козетта вся тремтіла. А це ще люди, батьку? спитала вона. Іноді, відповів Жан Вальжан. То й справді була партія каторжників, яка, вийшовши ранком з бісетра, звернула на менську дорогу, щоб обминути фонтенебло, де жив тоді король. Такий круг продовжував страшну путь на три чи чотири дні. Але для того, щоб позбавити царську особу видовища мук, варто її продовжити. Жан Вальжан повернувся додому пригнічений такі зустрічі, як удари і спогади, які вони залишають, подібні до потрясіння. Ідучи назад на вавілонську вулицю, він не помічав, що козета ставила ще й інші запитання з приводу щойно баченого ними. Може, його пригнічення було занадто сильне, щоб він міг чути її слова і відповідати на них. Тільки ввечері, коли козета йшла спати, він почув, як вона півголосом, неначе до себе промовила якби я зустріла десь такого чоловіка, то, здається, мені вмерла б, побачивши його зблизька. На щастя, на другий день після тієї трагічної зустрічі. У Парижі з якоїсь офіціальної нагоди влаштовували різні свята парад на Марсовому полі, перегони на сцені, вистави на єлисейських полях, фаєрверк на площі зорі, ілюмінації повсюди. Жан Вальжан всупереч своєму звичаєві повів туди козету, щоб розвіяти спогади про вчорашнє, і веселим паризьким гамором стерти жахливе враження від того видовища на параді. Центрі свята була звичайна безліч мундирів, одяг свою форму національного гвардійця і Жан Вальжан, почуваючи себе так, неначе він ховається. А втім, мета їхньої прогулянки була досягнена. Козета, яка вважала за свій обов'язок догаджати батькові і для якої правда кожне видовище було новим, прийняла цю пропозицію з охотою та податливістю юності. І не виявила зневаги до трохи вульгарних веселощів, званих народним святом. Жан Вальжан міг подумати, що зробив правильно, і що від страшного видовища не лишилося й слідів у її пам'яті. Через кілька днів, одного гарного сонячного ранку, обоє вони були на ганку, що виходив з будинку в сад це було друге порушення правил, встановлених для себе Жаном Вальжаном і суперечило засвоєній козетою звичці сумувати в своїй кімнаті. Козета була в капоті, цьому ранковому вільному бранні, що так чарівно окутує молодих дівчат і, здається хмаркою на зорі, освітлена сонцем, рожева після здорового сну вона стояла перед зворушеним старим і общипувала стокротку. Вона не знала чудової приказки любить не любить. Бо хто навчив би її? Дівчина інстинктивно, невинно бавилася квіткою і, не підозрюючи, що общипувати сто кротку це значить общипувати серце. Якби існувала ще й четверта грація, що звалася б меланхолією, але мала сміюче личко, то козета виглядала б, як та грація. Жан Вальжан, мов зачарований, споглядав її пальчики на квітці. І, захоплений променистою дитиною, забував усе. У кущах поруч співала вільшанка, білі хмарки бігли по небу так весело, що можна було подумати, ніби їх тільки напустили на волю. Козета уважно общипувала стокротку і, здавалося, думала про щось прекрасне. І раптом, з повільною грацією лебедя, вона повернула голову і спитала Жана Вальжана. А що ж таке ці галери, батько?